депутатів я запрошую до слова заступника голови Верховної Ради Оксани Сироїд і народного депутата Тетяну Острікову. Доброго дня, шановні українці. Я хотіла би сьогодні звернути разом з своєю колегою Тетяною Острікою увагу на природу органів правопорядку. Для чого нам потрібні органи правопорядку, наскільки органи правопорядку готові і можуть нас захистити. Річ в тім, що люди об'єднуються в державу заради того, щоб захистити своє життя і свою свободу, для того, щоб мати безпеку. І саме для того створюються органи правопорядку. І поліція, наприклад, має обов'язком берегти громадський порядок. Вона має слідкувати за тим, щоб люди не вчиняли злочинів. І так само, щоб ті, хто вчинили злочини, були покарані від імені суспільства. Такі органи, наприклад, як Служба безпеки України, вона має захищати безпеку громадян України через відслідковування загроз всередині, загроз з боку інших держав. Це називається контррозвідка. Так має працювати система органів правопорядку, щоб кожен громадянин України почувався в безпеці і знав, що держава, яку вони створили, вона працює в інтересах кожної людини. На жаль, в Україні органи правопорядку перестали захищати людей. Органи правопорядку зрослися з криміналітетом в великій частині, або займаються переслідуваннями політичних опонентів влади, незалежно від того, хто цю владу очолює. І це порочне коло потрібно розривати. Шановні українці, вийти на брифінг сьогодні нас змусило ті факти, які факти політичних переслідувань членів партії «Самопоміч», зокрема у Волинській області. Ви вдумайтесь тільки, чим займається Служба безпеки України у Волинській області. Депутату обласному від «Самопомочі», члену екологічної комісії Борису Бабійчуку вчора вручили підозру, сьогодні буде відбуватися судилище щодо обрання йому запобіжного заходу у такому абсурдному звинуваченні, як те, що він мав необережність придбати GPS-трекер для себе і своїх дітей. І один GPS-трекер він також продав водію маршрутки. І в цьому СБУ Волинської області вбачає величезну загрозу національній безпеці, бо виявляється, GPS-трекер – це прилад подвійного призначення. І за його використанням, виявляється, на думку СБУ, можна негласно знімати інформацію з каналів зв'язку. Але це ще не весь нонсенс і не весь абсурд, чим займається наша контррозвідка в СБУ. Зараз в мене лист в руках від Служби безпеки України у Рівненській області управління до Рівненської міської ради, де вони пишуть, що в ході виконання контррозвідувальних заходів ними була виявлена в центрі Рівного рекламна конструкція розміром 1,2 на 1,8 метра з політичною рекламою Андрія Садового. Якщо попросту сказати, тринога, спотикач, саме зараз Андрій Садовий. Так от, що пише СБУ? Зокрема, одна з таких конструкцій штендерного типу може містити заклики до повалення конституційного ладу, порушення територіальної цілісності, пропаганди війни і так далі, і тому подібне. Уявіть собі, чим займаються органи Служби безпеки України у Рівненській і Волинській областях. Це ще не всі факти. До мене, як до голови підкомітету з митної справи, постійно надходять скарги підприємців на те, що Служба безпеки України у Волинській області регулярно втручається в діяльність митниці, в діяльність по митному оформленню доброчесних суб'єктів господарювання. Зупиняє імпорт то деревного вугілля, то відповідних запасних частин до залізнодорожних комплектуючих і так далі. І то зупиняють імпорт м'яса. І це все робиться для того, щоб створювати умови для вимагання і для пропонування їм незаконної винагороди. Тому я вважаю, що в Службі безпеки України слідства вже немає і не має бути, а економічні і підрозділи по боротьбі з корупцією мають бути ліквідовані, як такі, що не виправдали себе, як такі, що займаються тільки тиском, поборами, корупцією, політичними переслідуваннями. Щодо Бориса Бабійчука, якого переслідує СБУ за купівлю і придбання GPS-трекеру, я зараз звертаюся до Генерального прокурора України. Я прошу вас, пане Генеральний прокуроре, якщо ви ще є на цій посаді, я дуже прошу вас в порядку прокурорського нагляду, контролю, дотримання за законністю, звернути увагу на те, чим займається СБУ управління у Волинській області, і цю справу взяти на ваш особистий контроль. Дякую.